всім привіт. Закінчився турнір Карп Опен. Команди з'їжджаються на нагородження. Вже бачу, є Словенія, Польща, Ізраїль, Латвія, Литва, Україна там вверху стоїть. От, чекаємо на процедуру нагородження. Ще хвилин 20 і буде нагородження. А хтось подумки на п'єдесталі. And someone is thinking about prizes. Так або інакше змагання відбулись. Anyway, the competition is over. Я маю надію, що вони були корисні для кожного учасника. I have hope they were very useful for each of the participants. Не тільки для призерів. Хто ловив рибу, хто менше ловив, хто більше ловив, а для всіх. Not only for top 3 teams, but for everybody. Тому, щоб не затягувати ваш час, почнемо з такої інформації, яка якби не була по регламенту обов'язковою. So let's start with some general information. Це інформація про те, як розташувалася клубні чи національні збірні, які подали заявки, які мали більше ніж 3 команди. So let's discuss the national team ranking. Значить так, першою в тій номінації є збірна Білорусі, команда Білорусь-1, Білорусь-2, Білорусь-3, які взяли 9 балів, тобто друге в зоні А, шосте. Зоні Б, друге, зоні С, перше місце. So the first place has Belarus national team with 9 penalties. In zone A they have 6th place, zone C first place and zone B second place. Best overall. Друге місце команда України Кизляєва. Ми від них не чекали меншого, чекали більшого. Чи то була гостинність, чи то вони щось скривають. Я думаю, що за рік ми тут все будемо знати. Second place, Ukrainian national team. We were expecting this. В них, відповідно, в зоні А друге місце, в зоні Б п'яте місце і в зоні С третє місце. 10 балів. They have 10 penalties. Zone A 2 points. Zone C 3 points and zone B 5. 10 in total. 1 point difference from Belarus. Третє місце з кількістю балів 12 зайняла команда Литви. Литва 1, 2, 3. А2 перше місце. Б 7 третє місце. І С 4 восьме місце. В сумі 12. So the Lithuania has the third place with 12 penalties. First place in zone A, third place in zone B and eighth place in zone C. На четвертому місці команда Латвії з кількістю балів 15. Втім, Б 1 перше місце, А 11 восьме місце і С 12 шосте місце. Latvia national team holds the fourth place with 15 points. They are first in zone B, 8th in zone A and 6th in zone C. П'яте місце в команди Польщі з кількістю балів 21. В А зоні п'яте місце, в Б зоні сьоме місце і в зоні С дев'яте місце. Poland national team holds the fifth place with 21 penalties in total. They have 5th place in zone A, 7th place in zone B and 9th place in zone C. Наступні в нас дві команди з однаковою кількістю балів. Це команда Словенії і об'єднана команда Англії і Хорватії. The next two national teams have the equal number of penalties, 22. That's England Croatia national team and Slovenia national team. Але завдяки тому, що збірна Словенії зловила більше риби, а саме 84 кілограми 450 грам,
проти 68,945 грам об'єднаної команди. Відповідно, вона є на шостому місці, а Англія на сьомому. But if we take into account kilos, Slovenia got more, they got 84 kilos comparing to 68 in the England-Croatia team. So Slovenia is on the sixth place and England-Croatia is on seventh. Восьме місце, восьма збірна, команда Ізраїлю. Скільки сюдалів? 23. Чуть-чуть не вистачило. Там був у них дуже маленький розрив, але їх теж треба вітати. Вони стараються, переживають. The eighth place belongs to Israel national team with 23 penalties. They have 11th place in zone B, 7th place in zone A and 5th place in zone C. 23 points in total. У нас була ще одна команда національна, друга команда Білорусі, але в зв'язку, що в ній було тільки дві команди, ну, дві пари, ми їх до той рейтинг відповідно не включили, тому що не було як порахувати. Білорусь had one more national team, but it consisted only of two players, so they are not included here. Ну, ось цікава боротьба, ніхто не переміг з рішучою перевагою, і це, я думаю, не тільки мені дуже подобається. So it was very interesting competition fight, but there was no dramatic difference in catches or points. Ну, на цьому з статистикою по національних збірних ми закінчили, переходимо до головного, саме для того, за чим ми тут всі зібралися. So let's proceed to individual ranking. So let's start. Найбільша риба змагань вагою 15 кг 80 грам. So the big fish of the competition with a weight of 15 kilos and 80 grams. Здобула команда Англії 1, або як вони, England Red. Was catched by England Red team. Прошу до мене. Please come here, guys. Від кращого, з моєї точки зору, виробника українських болів Trinity Bates. Україна на них якраз є. And a small present you from the best Ukrainian manufacturer of bolis, Trinity Bates. Congratulations, guys. Thank you. No. Сергій, відійди, будь ласка. And smoke. Oh, thank you very much. You must stay here. 94 кілограми, 560 грам, 14 риб, Литва 1. Третє місце. Ізраїля 1, 94 кілограми, 560 грам. Third place. Знає. Ребенку отдаш. Наш кубок. Чтобы было из чего пить. Подарунок на Trinity Bates. Small present from Trinity Bates. Самый большой. 104 кг 30 грам. 13 риб. Команда Беларусь Team 2. Друге місце. Second place. Беларусь Team 2. Поймал. Поймал. Кто главный? Кто кассир? По порядку. По порядку.
по порядку здесь. Ви Trinity Bates. Пробуйте. Воно працює не тільки на нашому озері. Пересвідчиться. Ну і барабанна дробь. The first place. First place. 120 кілограм, 570 грам. 120 кілос and... 18 грам. 18 фіш. Команда Латвія, Team 4. И как я маленький был, я так ему жене, детям, ребенку. Trinity Bates, Украина, кубок. И чтоб дорога была веселее. Ну, в общем, на все. Всех поздравляю, всем ждем руки. От і все, пройшло нагородження. Всі спортсмени задоволені, роз'їжджаються. Була сильна боротьба. Останню добу змінилися, скажімо так, позиції. Деякі, багато команд відійшли від нуля в останній вечір, в останню ніч. Це дуже цікаво. І, відповідно, як сказав Андрій, різниця не дуже велика, там 16 кілограм між першим і другим місцем. Тому це є Trident Lake. Ось. Всім дякую за перегляд. Вибачайте, якщо щось не так. Трошки третя частина була довга, ну, тому що спортсмени давали коментарі. От, і відповідно більше команд було. Я пройшов А-зону і Б-зону. Ось, якось так. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, поширюємо і підписуємося на канал. Всім па-па.